Херсонський міський суд наклав арешт на майно головного редактора РІА Новості Україна Кирила Вишинського. Під ударом опинилася квартира, два автомобілі та майно, вилучене під час санкціонованих обшуків. Нагадаємо, Кирила Вишинського затримали у Києві вранці 15 травня після обшуків в офісі РІА Новості, а згодом доправили у Херсон на засідання суду. Його підозрюють у державній зраді.